сьогоднішній улов черешні. Трошки є таке ведерце. На 18 годину 29 градусів на термометрі, але сонце тут йде. Що сьогодні гарно, так це, що вітер йде нормально так. О, сливи. Ой, сливи. Абрикосини вон висять. Абрикоса він в тому році її обрізав. Зробив з нею кракозябру. І на цьому році вон дала. Шовковиця починає вон стигнути. Може, деякі є шовковицю, туди можна. Та ні, ще ніде нема. Як і крупняк, і щось там засохло, чи манліоз, чи не знаю, вон чи крупні. Це нові технології, це закипає чайник на пеньку. Береш, ставиш, закріпаєш, отут отак от включаєш, клац, і він закипів. Черешня вже все, черешня вже, останні вже добрав. Нічого вже немає. Зато пішла вже вишня. От вишенка. Прям такими. Вон туди пішла. Ну, вона, звісно, не така крупна, як ото була. Така вишенка є. Нормально. Можна їсти. Бачок сьогодні набрав. Повний. Перевіряв, уже теплий. Можна купатися. Цвірінчить хтось. Вкуснотища. Чорна смородина. Як завжди. А тут дрібні абрикоси. Ну, є теж. Подивимося, що буде. Ну, треба обробляти. Тоді щось буде.